Всім привіт! Сьогодні 19 липня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві над синьою лінією Київського метрополітену біля станції Деміївська. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Вдекушен.Інфо». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, синя лінія київського метро, станція Деміївська. Попередній огляд на цьому об'єкт я фільмував тиждень тому, і за цей час тут відбулася дуже суттєва переміна, яку ми побачимо, коли опустимося на дно котловану. На верхній частині будівельного майданчика теж відбулися зміни. Ми бачимо, що дуже багато з'явилося складових частин для опалубки. Це і щити, і різноманітні допоміжні конструкції. А це означає, що вже невдовзі побачимо процес бетонування стін нового тунелю. Ще раз нагадаю, що на місці 27-метрової ділянки тунелю старого, яка була аварійною, яка була деформованою і яка не підлягала відновленню, було вирішено зробити нову діляночку, теж завдовжки 27 метрів. Вона розташована точно на тому самому місці, де був старий тунель. Для цього фахівці з групи компанії «Автострада» демонтували тунель всередині котловану і готуються бетонувати його новий відтинок. Крім того, що на майданчику з'явилося багато опалубки, там далі з'явилося ще більше заготівок для армувального каркасу самого тунелю, а натомість поменшило заготівок для армувального каркасу, посилюючи залізобетонної сорочки для старих частин оправи, які примикають до нової ділянки, тому що всі ці заготівки поступово переносяться на низ і застосовуються для монтування каркасу. Також сюди продовжують підвозити нові котушки з кабелем. Отут він стоїть, отам вони стоять, різноманітних діаметрів. Це для того, щоб відновити вже на стінах нового тунелю всі необхідні інженерні мережі. Думаю, ті, хто хоч раз користувався метрополітеном, звертали увагу, що коли потяг проноситься тунелем, то за вікнами дуже багато на стінах різних отаких електричних мереж. Оце для цього. Перед тим, як опуститися на дно котловану, хотів дещо би повторитися, а дещо довести до вас, так би мовити, у актуалізованому стані інформацію щодо питань, які я вже висвітлював неодноразово, але все одно вони з'являються під кожним новим оглядом. Тому зараз у нас буде така собі п'ятихвилинка відповідей на запитання. Оскільки група компанії «Автострада», вже виконавши всю підготовчу попередню роботу, зараз працює на повну потужність. Дякувати Богові, справи йдуть доволі добре. І це означає, що вже незабаром ми отримаємо відкриття руху в повному обсязі синьою гілкою, тобто новим тунелем. І багато людей питає, а що отут буде потім, куди подінеться цей котлован, що взагалі планується, як відновлювати цю ділянку. Як мені розповіли попередньо, після завершення робіт та закриття котловану ані над тунелями, ані в безпосередній близькості до них не планується будувати ЖК, ТРЦ. Зрозуміло, що тут буде відновлений автомобільний рух хордою з бульвару Міхновського, колишнього Дружби народів, в бік Деміївської площі. Тобто над обома тунелями, над новим і над старим тунелем, який зараз знаходиться піді мною, буде такий полегшений варіант поверхневого наповнення простору. Багато хто запитував мене, що буде після завершення робіт з цими бетонними плитами всіма, з цим обетонуванням котловану. Плити будуть демонтовані, верхній монолітний пас обв'язки теж демонтують, тобто весь оцей бетон аж до початку, якщо дивитися зверху буросічних паль, буде зрубано. Але якщо хтось захоче стверджувати, що все це залізобетонне нагромадження – це було марнотратство, то я зауважу, що під нами на момент початку робіт був розташований вже деформований з пошкодженою оправою аварійний тунель. І робота важкої будівельної техніки, буріння або навіть просто переміщення її в
тих місцях, де вже просів ґрунт, це все могло спричинити наслідки непередбачувані. Ну, звісно, всі сподівалися, що нічого такого не трапиться, але все одно був дуже великий ризик. Тому треба було зробити потужні розподільчі плити для того, щоб всі ці вібрації і все це навантаження розподілити рівномірно на велику площу. До того ж, нагадаю, що поряд з цим тунелем є в нас ще один тунель. Це лівий тунель, який в нас прямує від станції метро Либідська в бік Деміївської. Він, до речі, використовується зараз. Я вам вже розповідав, що ним переганяють вночі поїзди до депо та повертають їх на решту гілки. Тобто він в нормальному стані знаходиться. Я коли вже двічі його вам показував. Давно я там не був, але я довіряю технічним службам метрополітену, які мені підтверджують, що з ним все гаразд. Колись я вам казав, що він був розташований 15-20 метрів від цього тунелю аварійного, але, як мені потім пояснили, ця відстань – це по центрах тунелів, тобто фактично він десь, ну може там 6-8 метрів його стіна. І дуже-дуже важко було розрахувати, як безпечно забурити всі ці буросічні палі для того, щоб його не пошкодити. В той же час я вже розповідав, що ці два тунелі, вони будувалися не однаково, причому крім того, що будувалося це навіть не в один той самий період, а я можу помилитися, але здається, отой тунель, який в нас зараз справний, він будувався трохи раніше. А з оцим тунелем в нас були постійні проблеми під час будівництва, коли йшов щит звідти, він вийшов пливун, він перекосився, застряг, його у відкритий спосіб вилучали звідси і потім проходили тут прохідку напівручну, тобто всі ці блоки, ми бачили, як вони були вкладені, і це вкладалося так за допомогою блокоукладача, яким керували в ручному режимі. І тому тут, ймовірно, була така нестабільна ділянка. В той же час, як сусідній тунель, він був автоматизованим щитом пройдений, тобто щит йшов, ніде не зупинявся, вкладав повне кільце за собою, одно за іншим. І ми це бачили. Кому цікаво, можете подивитися у ранні мої огляди по цьому об'єкту. Тобто там зовсім інший конструктив і там все нормально. Хоча той самий пливун оточує і той тунель, і цей тунель, але з цим тунелем було просто... Ну, ще з моменту його побудови це набагато складніше. Що стосується цього потужного монолітного пасу обв'язки верхнього, то це звичайна ситуація для подібних котлованів, коли треба, по-перше, перемонолітити всі буросічні палі, і навіть коли працює касагранда, і там не палі, а такі захопочки або західочки, все одно їх треба перев'язати між собою, тому що ми розуміємо, що на стіни котловану дуже потужна, величезна маса водненого ґрунту чавить. І якщо це не зробити, не перев'язати всі верхівки паль, не розпірти його потужними трубами-розстрілами, то котлован просто складеться. Я не чув, щоб щось подібне траплялося в Україні, але я слідкую за іноземними каналами, які висвітлюють в тому числі і такі масштабні будівництва, і, на жаль, буває таке, що дуже великі котловани через те, що щось не дорахували, щось десь вирішили зекономити, просто складаються, обвалюються на глибину в кілька десятків метрів. І це дуже погано, тому я думаю, що тут краще зробити так, як треба, краще закласти трохи більше запасу міцності, ніж потім, щоб трапилося якесь нещастя. Давайте зазирнемо ще в систему водопониження, яка викачує у нас воду зі стін котловану. Я тут зараз не бачу, щоб з котловану щось викачувалося, тому думаю, що там немає води, але ми в цьому переконаємося, коли опустимося. І мене питали, ну, по-перше, чи пробували пити цю воду. Хлопці кажуть, що пробували, але я не впевнений, що вона корисна, хоча було б цікаво, звісно, провести аналіз. Ну, це не входить в проєкт. Хлопці кажуть, що гарненька вода, наче джерельна. Бачимо, її тут не дуже багато. І, власне, що робить оця система водопониження? І мене питали, чи не буде потім якогось просідання ґрунту. Я вам вже показував, що тут в нас є
4 свердловини з цього боку, 4 свердловини з того боку. На якусь глибину там десь трохи вище спондилової глини опущені з фільтрами труби і викачується вода. Тобто просто понижується рівень води в пливуні навколо котловану, але оскільки це не ґрунт витягається, а саме вода, то це дає підстави вважати, що нічого тут просісти не може, тому що вода – це ненесучий матеріал, на якому спирається ґрунт. Просто вода понижується, а замість води залишається той пісок, що був пливуном. І це робиться для того, щоб понизити навантаження на стіни котловану, ну і щоб там цей пливун не намагався прорватися так, як от було, коли з ним боролися, і, на щастя, його вже побороли. Тепер там ніде пливуна немає в котловані. А стосовно того, що в нас буде під новим тунелем, що буде обабіч нього, над ним, про це все я вам розповім, коли опустимося в котлован, тому вирушаємо на низ. І на початку огляду я вам сказав, що на дні котловану відбулася дуже значна переміна від того, що ми бачили у попередньому огляді. Зараз ви можете бачити, що вже забетонована лодкова плита нового тунелю. Якщо не помиляюся, хлопці з групи компанії «Автострада» її забетонували вчора. І сьогодні вже на випусках арматури, які стирчать з цієї плити, продовжують виводити каркаси стін. Ви вже знаєте, хто мене дивиться постійно та давно, що будівництво, особливо підземне будівництво, це не завжди передбачуваний процес, тому я завжди роблю обмовку, якщо чогось не трапиться, не станеться якогось форс-мажору. Так і в цьому випадку зазначу, що якщо все піде за планом, то хлопці з групи компанії «Автострада» планують завершити вже всі бетонно-монолітні роботи зі спорудження цього тунелю протягом липня та червня. Тобто до кінця літа вже тунель в конструкціях має бути готовий. Ну, якщо хлопцям вдасться успішно втілити у життя всі ці плани, то ми розуміємо, що відкриття руху потягів вже у першій половині осені – це зовсім реальна перспектива. Щоб там не казали ті, хто полюбляє розповсюджувати усякі зради. Ну і одразу дивимось на отой кут котловану. Це було останнє місце, де я вам показував, як хлопці з групи компанії «Автострада» приборкували пливун. Вже в попередньому огляді ми бачили, цей кут був сухий, зараз він теж сухий, хоча тут якась волога є, але я спостерігаю, що вона просочується з-за опалубки, там де хлопці працюють з якимись мокрими процесами, а от щоб щось потрапляло всередину котловану ззовні, то я такого не можу тут помітити. І навіть дивимось, отут зовсім сухо, і навіть сьогодні я у звичайних легеньких літніх будівельних черевиках, тобто відмовився від улюблених на цьому об'єкті звичайних для себе гумових чобіт. Далі мене питали, що в нас під новим тунелем. Я вже розповідав, що в глибині десь кілька метрів під ним є несуча основа зі спондилової глини, але на глину мали насипати піскоцемент, і я приблизно так розповідав, але сьогодні я дізнався, що насправді піскоцемент – це, ну, щось на кшталт сухої суміші, яка засипається і потім просікається водою, а в даному випадку сюди просто залили бетон низької марки, тобто у рідкому стані. Я запитав, чи це не дуже дорого порівняно з піскоцементом. Мені сказали, що ні, тому що частка цементу там така сама, як і в піскоцементі, так і в бетоні низької марки, але просто його більш зручно вкладати, і його одразу розповсюдили на спондилову глину, і на ньому вже зробили підбетонку нормально і кілька шарів армованої плити. Те, що я вам вже показував та розповідав. Тобто, якщо підсумувати загальними словами все те, що я вам щойно розповів, то в котловані було проведено повне ґрунтозаміщення, і нова ділянка тунелю, що споруджується, базується вже на повністю жорсткому та стабільному підґрунті. Далі, коли новий тунель вже буде повністю забетонований, загідроізольований, я вам розповідав, що обабіч нього та над ним на певну висоту мали знов-таки засипати це все в котловані тим ґрунтоцементом. Але, як мені сказали на сьогодні, рішення знов змінено, удосконалено.
це ніяк не впливає на вартість робіт, але знов-таки отут все це буде заповнено рідким бетоном низької марки. Тобто, коли вже тунель набуде міцності своєї, коли він вже від тиску зовнішнього не зможе скластися, то сюди будуть пошарово заповнювати цей бетон. До речі, звернімо увагу, що зум тут все одно залишився і зроблений дренаж з тих місць, де ще щось сочилося, і ми не можемо сказати, що тут якийсь значний водоприток, тут завтовшки у сірник іде тоненька така цівочка води. Це хлопці кажуть, от не міняється ця ситуація вже, може, тиждень, а може і більше. Щойно було все забетоновано в котловані. Тепер ми з вами знаходимося вже на свіжо забетонованій лотковій плиті. Вона вже тверда, я не знаю, можливо, тут якийсь спеціальний бетон використовується, але ходити можна, працювати можна, щось складати на неї можна. І продовжуючи тему, після того, як тунель буде забетонований та загідроізольований, рівень цього бетону, яким його, скажімо так, обливають з обох боків, він сягне його верхівки. І після того його ще десь на метр накриють шаром цього бетону. Вже коли це все застигне, то можна буде засипати звичайний ґрунт і зверху робити благоустрій. Я вам сказав, що буде з верхнім монолітним пасом обв'язки, але мене питали, а що буде з бурисічними палями. Ну, до рівня ґрунтових вод звичайних вони так і залишаються, як є. А над цим рівнем будуть прорубані в них вікна, тобто не зовсім зрубані палі, а прорубані вікна для того, щоб вода, якщо вона підіймається, це осінь, це весна, це зима інколи, то вона могла перетікати над тунелем вільно. Але сам тунель, нагадаю, буде в суцільному бетоні, тобто йому нічого не загрожуватиме. Поки я вам це все розповідав, на жаль, тут дуже багато хлопців піднялося з котловану на коротеньку перерву. Можливо, вони ще повернуться, поки я буду тут, але принаймні бачимо, що зараз тут не дуже велелюдно, але за моїми спостереженнями, коли я сюди опустився, тут було десь до сотні людей, що ви розуміли, на такий маленький котлованчик та відтиночки старих тунелів, стільки людей. Більшість з них в'язала каркаси під стіни, і ви бачите, що вже встигли зробити. Тобто тут підварюються готові заготівки, потім вони перев'язуються і таким чином росте каркас. Одна діляночка, друга діляночка, третя велика ділянка і так далі. Вже зовсім все тут помінялося від того, як ми з вами були тут попереднього разу. Зараз перед нами хлопці займаються нанесенням гідроізоляції на лоткову частину старої оправи тунелю під торкретування. Я вам вже розповідав, що тут така хитра гідроізоляція, вона наноситься подвійним шаром напиленням, а після цього ще вручну, там десь щось підмазується. Крім того, сьогодні мені вдалося з'ясувати, що ж це за такий дивний конструктив, який мене постійно тут дивує. Я думав, що це однотипний конструктив, але з'ясували мені, що насправді ми бачимо кілька конструктивів, які просто переміжуються між собою. Тобто оце в нас лоткова частина кільця, яка пряма, тобто пласка. А далі в нас звичайне кільце з напівкруглою лотковою частиною з комірками. Далі знов така от з плоскою поверхнею, яка забезпечується за допомогою цих ребер. Далі в нас наступне кільце знов кругле. І так далі. Тому от воно все так дивно виглядає, але з'ясувалося, що це все набагато простіше, ніж я собі думав. Так, ми бачимо багато роботи по каркасу під обетонування за допомогою трикретування сорочки. Це в нас напрямок на станцію метро Деміївська. Ну тут ще каркас не завершений, але я вам казав, що ця робота, вона ніяк не пов'язана напряму і не лімітує роботи по спорудженню нової ділянки тунелю, тому воно все робиться потихеньку. Зараз головне загідроізолювати потужно цю нижню частину тунелю під тим, як це зробити. Ну а там далі в нас вже, я бачу, бетонування
цієї лодкової частини є. Хотів для вас пройти туди далі, але хлопці не дозволили. Сказали, тільки через Деміївську можна пройти, тому що тут свіженьке все нанесено, щоб я нічого їм не зіпсував. Але там ми далі вже бачили, і там майже нічого суттєвого не змінилося. Окрім того, що забетонували лодкову частину, я бачу. Далі хочу звернути вашу увагу на оце цікаве місце. Чому цікаве? Тому що ми бачимо, що підбетонували вже повністю під стик. До речі, зробили цей стик, помічаємо, за допомогою стерадуру. Тобто він не стик в стик, бетон в бетон впирається, а є деформаційний шов. Я вам про це розповідав, але що оце за каркас? Я вам теж розповідав, але тоді це були мої лише власні припущення. Сьогодні мені це підтвердили, що на тунелі теж окремий такий, наче фланець, робиться перехідний комір. Тобто стикування тунелю старого та нового буде за допомогою цих двох фланців комерів. Ну, що таке фланці, ви, думаю, знаєте. Якщо ні, то можете погуглити. І ще запитав, хоча знов-таки я думав, приблизно так воно і буде, але мав переконатися. Старий тунель з новим і далі зі старим, вони не мають жорсткого зв'язку і навіть не мають ніяких направляючих. Тобто за рахунок того, що це все зафіксовано в просторі, то вони, не з'єднуючись, можуть так от функціонувати. Для чого це так? Для того, щоб коли будуть якісь деформації, то щоб тунелі один одного не пошкодили, не розчавили. Тобто робляться оці деформаційні стики. Вони загідроізольовані за допомогою шпонок, за допомогою гідроізоляції. Отут ще бачимо, якісь елементи гідроізоляції з'явилися. І це все воно убезпечує від потрапляння води. Але буде такий фланець до фланця, який вільно один відносно одного можуть там переміщуватися на якісь мікрони. Тобто мені просто підтвердили те, що я вам вже розповідав з власних своїх спостережень. Далі у вас може виникнути запитання, а чому ми не бачимо над опалубкою далі продовження гідроізоляції, але нагадаю, що оця частина гідроізоляції, вона була потрібна для того, щоб вивести гідроізоляцію суцільно з-під плити лодкової. Але далі вже це все буде бетонуватися без гідроізоляції. Гідроізоляція після бетонування буде просто зверху спускатися. Якимось чином тут буде або термосклеюватися, як ми вже бачили, або ще якимось чином, згідно проєкту, з'єднана між собою. Тобто повністю буде вона водонепроникна. Але тут вже, коли бетонуєш стіни, або тим більше бетонуєш накривну плиту, то нема чого так заморочуватися і одразу бетонувати туди гідроізоляцію, тому що коли зніметься опалубка, процес гідроізолювання можна буде все дуже якісно та зручно виконати ззовні. Заходимо тепер в стару частину тунелю, яка в нас прямує до станції метро Либідська. Чую звідти роботу перфораторів. Тут бачимо вже заанкерена арматура під влаштування каркасу для другого етапу таркетування. Нанесена гідроізоляція, не знаю, але можу припустити, що це лише перший шар. Тут так само все зроблено по гідроізоляції, по гідрошпонках. Випуск арматури під бетонування цього перехідного коміру зустрічної частини, яка з нового тунелю, або фланця, як я його назвав. І стик десь, я не знаю, це здається 50 мм термостик за рахунок стерадуру забезпечений. Ось він йде по всьому колу. До речі, ще раз звертаємо увагу на лодкову частину старої оправи вже з цього боку. І тут ми бачимо, що взагалі відсутні оті частини кілець, які мають округлу форму і кесони або комірки. І ви пам'ятаєте, що саме оці наявність комірок цих, вона мене збивала з пентелику, я не міг зрозуміти, як це отак може бути. А тут в нас одна до одної лодкові частини оцього конструктиву, вони з'єднані, тобто тут в них дійсно пласке дно, є якісь щось схоже на якісь корочки, я думаю, для того, щоб туди потім робити нагнітання, коли будується з такого конструктиву, ну це вже зараз не потрібне.
і немає оцих комірок кесонів. Тобто, дякувати Богові, ми з вами все з'ясували, як що тут будувалося колись. Так, що ми бачимо? Тут додалося першого етапу торкретування, але знов-таки я вам казав, і мені хлопці підтвердили, що коли там в'язався каркас, коли бетонували це все, то просто не було де поставити це обладнання для торкретування, тому його трошки відклали, тобто ще трохи зробили, а доробляти будуть вже от незабаром. Тому що вже забетоновано все, вже не заважає обладнання. Зараз хлопці там займаються далі. Давайте підемо подивимось каркасом. І казали мені, ще щось роблять, але я не уточнив, що. Давайте дивитись. Доброго дня. Так, ну от бачимо, каркаса в нас вже додалося, порівняно з тим, як було. Ага, це в нас займаються вони лікуванням нижньої частини тунелю, тому що порівняємо, що отам в нас навіть вже загідроізольовано новою гідроізоляцією, а тут, я так розумію, лише тільки щойно прибрали весь цей бетон, і зараз там ще треба десь щось підлікувати. Нагадаю, що лікування – це фактично реставрація плюс додаткова гідроізоляція цієї старої оправи. Так його називають, цей процес лікування. І це саме їхній перфоратор, ми нещодавно чули, коли я сюди підходив. Ну а чим це лікування відбувається? Знов таки є якась спеціалізована машинка, куди якийсь состав заганяється. Бачимо, тут ще якісь нові для нас металеві банки. І це все під тиском подається. Ну а зараз навіть побачимо, як це все відбувається. Такий наче компресор, ну, власне, це і є компресор, але маленький. І тоненьким шлангом подається це все туди, і воно нагнітається десь в оправу. До речі, все ж таки бачите, одне кільце затисалося з кесонами сюди. І знову би таки, якби я вже цього не знав, то воно б мене трохи збило би. От бачимо, потрохи хлопці прибувають з перерви, стають до роботи. Ну а ми вже наближаємося до завершення нашого огляду. До речі, мені в коментарях поставили таке доволі дивне запитання, чи не може так статися, що рух оцим тунелем буде відкрито раніше, ніж його буде засипано ззовні. Я навіть не знаю, звідки така ідея взялася, але це не припускається чинними будівельними нормами, а на цьому проєкті все тут доволі суворо з дотриманням цих норм відбувається. Тому все, що я вам розповів сьогодні, а саме коли тунель буде забетонований, загідроізольований, на гідроізоляції буде зроблено верхній захисний шар, після цього буде пошарове обетонування зовні тунелю між стінами, після цього буде на метр накрито тунель бетоном слабкої марки, після цього буде засипаний ґрунт, і в цей час, як це все буде робитися, в тунелі будуть теж роботи відбуватися, тобто треба буде зробити колійний бетон, треба буде на вібропоглинаючий конструктив класти рейки, треба буде відновити всі інженерні мережі, це теж займає певний час, тому повністю виключено, що поїзди можуть піти при незасипаному тунелі. От хлопці постійно прибувають, прибувають, прибувають і одразу починають працювати на своїх діляночках. Трохи помилуємося їхньою роботою, хоча намагатимусь дуже їм не заважати. Я все намагаюся їх перерахувати перед тим, як полишити котлован,
І от зараз вони ще не всі повернулися, а я вже нарахував тут більше 50 людей. Щоб ви розуміли, наскільки тут все жваво та напружено іде. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Abduction.info. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів, пока!